Оце Роман. Він заїжджений. Його готували до перегонів. Напередодні війни, так? А він вже дорослий для скачок. Він вже дуже такий жеребець дорослий. І він вже татусь. Це кардинал. Йому вже 11 років, він теж татусь. Так? Татусь. І він татусь. І він татусь. Ай, ай, ще дитина. Цим конам тіснувато. Два приміщення та багато кобил. І вони, в них своя ієрархія, свої якісь правила, дідовщина. Домінанти. Да, домінанти. І вони іноді сваряться. Ця історія розпочалась у 2015 році, коли жінки придбали у авдіївського фермера кобилу англійської верхової породи. На Донбасі тривала війна, і колись успішне господарство з вирощування коней опинилось у сірій зоні. Тваринам загрожувала небезпека. А три тижні тому евакуювали до Георгіївського перших 8 коней. Протягом жовтня тварин переправляли кількома партіями. Останніх 6 – 2 тижні тому. 23. Англійські. Чистокровної верхової породи коні. Три жінки і одна історія довжиною у 3 роки. Маємо сьогодні таку приємність і відповідальність підняти тему людяності, солідарності і відповідальності у цій вечірній темі дня. В нашій студії зараз якраз ці три, я дозволю собі сказати, чарівні жінки, які, ми тут вирішили так казати, не просто рятівниці, берегині коней, які з Авдіївки, прифронтової, сірозонної Авдіївки, опинилися на Вільнянщині в селі Георгіївському. У нас тут в Запорізькій області, і ця історія, вона пишеться, вона продовжується і пишеться зараз. З чого все почалося? Я так розумію, починати треба з Марини. Бо йшлося про те, і кілька разів тут пролунала моя кобила. Що це за моя кобила? Звідки взагалі почалася ця історія? Чому коні? Я не знаю, якось нам з донькою, певно, її прийшла ідея. І якось це було спонтанно. Просто спонтанно ми вирішили просто там багато складових цієї історії, але ми придбали просто кобилу. Ось чистокровну англійську верхової англійської породи кобилу під Авдіївкою. Ми просто домовились, що ми придбаємо, і це було рішення. Ну, з цього все і почалося, потім вона вже... На той момент донька так і була веб-дизайнером? Розробником, веб-розробником, IT-фахівцем, мама, волонтер, психолог. Так. Я конкретно про цю породу нічого особисто так не знала. Це взагалі елітна порода. Висококровна і справді дуже дорога. Як то скаже, да. А це для змагань, для перегонів, так? Для конкурсу, ви казали, так? Я почала питати, і він розсердився і сказав: ви ще взагалі розумієте, про яких коні ви зараз питаєте? Що ви збираєтесь купувати, якщо ви не розумієте, що це таке? Да. Я чесно сказала, що ні, я не дуже, я почитаю в інтернеті, і тобто, там, є таке слово, там, імбрідінг, там, на того, на сього, я почитаю, бо я не знаю, що це таке, от, але я знаю, що я збираюсь купити коня, і я зроблю це, і, можливо, є обставини, які, скажімо так, можливо, гроші, які я збираюсь витратити на коня, йому потрібні більш, ніж комусь іншому. Ага. Він опять облавив мене, поклав трубку, але через декілька днів він передзвонив мені і сказав, що там назвав суму, сказав, от сума, і якщо хочете, приїжджайте. От я приїхала, і було як в касті.
В якому сенсі? Бо він мене запустив на конюшню. Це був 2015-й? Так, це був 2015-й, там були обстріли. Але коли я туди приїхала, він так в конюшню, от іди, знайдеш, забереш, не знайдеш, їжай звідси. Знайшла? Знайшла. Юлічка, коли ви почули про цю історію і вирішили підключитися? Он тут сказала Облаєв, я тут згадала про собак. Ні, а тут якраз навпаки, дуже лагідно і як допомога. Отже. Я впервые увидела пост, Алиса выкладывала, это был первый ее пост. Це от вже цього року, осенью, да. Восени. Это было за 2 недели, если я не ошибаюсь, до приезда первой, скажем так, партии лошадей. Алиса написала, просьбу о помощи, объяснила ситуацию, что вот мы пытаемся перевести, 23 лошадей, под мирное небо, и нам нужно оборудовать... Стоя в Гіївці, де вони зараз потерпають. Да, нам нужно оборудовать для них помещение, нам нужно оборудовать территорию, где бы они могли гулять, пастись, да, и вообще, в общем-то, содержаться. Я, почитав другие комментарии, пару дней я просто сидела, перечитывала это все и думала. Потом сама оставила комментарий, что прежде чем человек согласится тратить свою энергию, свои силы, время, деньги, материалы, ему нужно понимать, что дальше. То есть очень много там людей спрашивало, а что же будет дальше? То есть либо вы привезете и начнете раздавать их в хорошие ручки. И такие были предположения. Либо вы начнете их продавать по цене мясной. Либо что? Что дальше будет? Меня, по сути, этот вопрос тоже немножко заинтересовал. Что же дальше? То есть я как человек, очень давно отошедший от темы лошадей. Але не байдуже до тварин? Да, я очень их люблю. Я думала, я никогда в жизни больше к ним не вернусь. Меня это тоже зацепило немножко. Я тоже задала вопрос. То есть объясните мне, что будет дальше, и я подумаю, смогу ли я тратить свои силы, свои выходные дни, как-то, может быть, жертвовать своей семьей, своими отдыхами и так далее, ради вот вашего непонятного плана. Алиса что ответила? Мне ответила Марина. Очень лояльно, как истинный психолог. Она мне написала, говорит, я ценю ваше мнение. Спасибо, что вы нас читаете, узнали о нас. Это уже хорошо. Я прочитала, задумалась, думаю... Наверное, все-таки там должно быть все хорошо и все чисто. Думаю, я поеду посмотрю, потому что по фото территория была мне знакома. Я туда частенько приезжала, в это село. Как далеко это от Михайловича? От меня это две дороги. Одна 3,5 километра, другая 6. Я поехала просто узнать. Посмотреть, осмотреться, что там и как там, потому что я помню состояние этой территории, я там была буквально за несколько месяцев до того, как Марина туда начала заезжать. Я помню там каждый куст, каждое дерево, каждую там валяющуюся камень, бутылку и так далее. Там занепад был? Что там было? Да, там была раньше тракторная бригада, которую всю растащили, это было... Местный туалет, местная свалка. Там было очень-очень много мусора, все заросшее, все хмель, ежевика, все что угодно, то есть абсолютно не приспособленное для нахождения ни человека, ни животных. Что переконало не просто залишитись, а стати той третьей, яка тепер ледь не щодня? Так получилось, что когда я первый раз приехала, договорилась с Алисой, узнала, когда там хоть кто-то будет, потому что у них получалось, у меня не получалось, у меня получалось, и они не могли приехать. И в один момент я уже позвонила, говорю, так, все, я завтра с утра еду, и все, меня не волнует, будете вы там или нет, в каком составе вы там будете. И да, я приехала, а там была только Марина. И мы тогда с ней познакомились, и у нас все началось с чердака. Чердак дома полностью заваленный хламом, который Марина так руки в боки говорит, ну что ж, надо вычищать. Горище. Починати треба з голови. Давай вычищать. Мы в один день встали, вычистили оттуда. Потом посмотрели, там она собирала до моего появления кучу мусора, которую сожгла, осталась огромная куча пепла. Мы 2 дня выгребали лопатами, тачками эту кучу пепла. И как-то в процессе работы,
да, там несколько дней я, да, по-моему, приезжала вот подряд. Ну вот, потому что она была одна, у меня было, в принципе, свободное время, мне стало интересно. Я ставила себе задачу помочь. Вот, потому что я видела, что люди пытаются, люди стараются изо всех сил, им очень тяжело, но они все равно, вот, да, вижу цель, не вижу препятствий. Они к этому идут, почему бы не помочь? И я ожидала, что вот я обустрою минимум, который им необходим, который я смогу сделать, и все. И, ну, максимум я буду приезжать в гости там с яблочками, с морковочкой, да, там раз в неделю, в две, там, ну, как получится. Вот, и этого будет достаточно. Ну, приехала первая партия лошадей, уже ночью практически, было уже очень темно. Це вісім тварин, да? Да, где-то около 8 вечера они приехали, и когда другие девочки начали выгружать лошадей, выводить, я просто стояла в сторонке, наблюдала. Мне просто было интересно, да, там, ну и плюс на подхвате, где-то что-то, может быть, какая-то моя помощь бы пригодилась. Вот. И вот первые 5 вышли. Вот, а в шестую я вот влюбилась. И все. Вот она просто мимо прошла, у меня сердце оборвалось, и все. И пошла за ней. Да. Так. Що сьогодні? Давайте до неділі. От ви зверталися тоді, що потрібна допомога. Коли ви відчули, що ваших 6 рук чи от там допомагають ще замало? Одразу ж, тому що вперше, коли я до того посту, я вже вовлікала своїх друзів. Вони мене, мабуть, мама, та вони мене сподвігли написати цей пост, тому що я до останнього не хотіла, як я казала, все саме зробимо, все буде все гарно, все буде. Але я зрозуміла, що я цього не зможу. Та потім долучалися люди незнайомі, друзі друзів. А потім після поста дуже було багато негативних відзивів, але тільки у пості у Фейсбуці. Мабуть, хтось думав, сидячи на дивані, також. Але потім мені почали дзвонити мої друзі, яких я не чула десятки років. Знайомі, коли які мене бачили, мабуть, один або два рази теж багато років тому. Навіть з інших країн мені почали писати. Потім зовсім незнайомі люди. До речі, незнайомий хлопець нас до сих пір возить туди-сюди. Так, нас немає. Так, у нас немає власної машини, але Кирило Попов там він як да, там він був присутній, коли ми рвали руками єжевіку і хміль. Ото зараз ти якого йде на тому місці. Руки були отак от ободрені. Ну ми просто його, а на слідуючий день якось він приходить там, от, а ми продовжуємо рвати. Він дістає один отакий от секатор, другий такий от секатор. І без слов сказати, та я проїжджав мимо там епіцентру, там бачу секатор, думаю, вам хлопець пригодиться. З Георгіївського? Ні. З Георгіївського він нікого немає. Тоді ще нікого не було. Але він там, ну я ж говорю, як чарівник, то проходив там, то там лампу привіз, там, говорить, причому такі, ну, досить такі, ну, потрібні і якісні, не те, щоб коштовні, а якісні речі там, от я проходив там, ну, мабуть, вам там потрібно буде там підсвічувач там, чи там вдруг шланг вам приносить так от шланг. Ну, я як такий от чарівник такий, да. Так. Потім там дзвінок там, там Марина, ви ж там грязю не поросли, говорить, ви там може не бажаєте, може вас відвезти де там додому, може ви помити, щось. Вдома це в Запоріжжя, так? Так. Бо я там цілодобово. Таких людей багато. Не просто цілодобово, я так розумію, що максимум 4 години вдається поспати, все інший час треба приділяти коням. Ну так, останнє
видачі сіна ввечері, це о 9:00, ну потім поки там, ну це продовжується десь година, бо там є, ну, одних заводиш, там других виводиш, ти воду, там мусітавод, там сабуру, там сабуру покормити, у мене ще дві кіцькі, які ловять мишей, дуже добре, дом за 2 дні. Імена всіх коней пам'ятаєте і не плутаєте, вони вам чині? Майже всіх, але там є дуже схожі кобили і деяких ще. Свою кобилу, як вона сприйняла, до речі? Стається добре. Бо вона була одна королева. З нею трапилась невеличка прикрасть. Вона дуже сильно поранила ногу. І там, тому що просто там тісно було. Стерта, ну, в стосунках між собою, вона десь об щось просто зняла, ну, десь сантиметрів 25, просто, ну, як то кажуть, скальпірувала там кожу. От, прийшлось там пов'язку накладати, але до неї підійшла інша кобила, та, яка от у нас була, ну не в нас, а там була 2 роки назад збита БТР, і в неї сколочне поранення глаза, вона бачить на одне око. І вона простояла біля неї цілий день. Підтримка така, да? Так. І з того дня вони дві морди в одному відрі з водою, дві морди в одному відрі з вівсом. Більш того, ну, гран мерсіця, бо мою кобулу звуть Пателла, а ту от поранену колись гран мерсі, вона як відчула себе потрібною. Вона почала їсти, бо вона декілька днів по приїзду вона майже нічого не їла. Вона почала їсти, це, ну, помімо того, що ми там почали там ін'єкції там вітамінів робити, там якісь... Ну, підтримуючи якусь терапію. Але оця от якась, возникла якась дружба між ними, і там, потім там дивишся, так по території ходять, Пателла і рядом Гран Мерсі. Гран Мерсі пішла, Пателла за нею пішла. Тобто вона, я ж говорю, почала, відчула щось, якусь потребу у собі. Ожила. Так, ожила. Вона таке поранена кобила. Такі зворушливі історії. Я розумію, що ви це спостерігаєте протягом доби щодня. Ну, звісно, так. Давайте, наскільки зворушлива була історія цієї неділі, коли ви попросили, ну, вирішили організувати в неділю суботник. У нас є невеликий відеоматеріал, наші колеги з Суспільного взагалі цю тему пильнують. Ми дякуємо новинарям, які небайдужі, ну, бо важко бути байдужими до цієї теми. Зараз переглянемо і продовжимо обговорення. Так, я дуже хотіла розповісти. Переміщення у спокійне місце тварини тепер потребують належного харчування і умов утримання, зокрема підготовки стаєнь до зимівлі. У цьому надали допомогу 30 представників національного корпусу, а також ветерани антитерористичної операції, студенти та запорізьці, які дізналися про вчинок землячок і побажали приєднатися до акції. Загалом понад 40 осіб. Відремонтовано паркан, залатано дах в одній з будівель. Також збудовано 2 лавади для того, щоб тварини могли знаходитись на свіжому повітрі. Але це тільки початок, і ми надалі плануємо допомагати тим волонтерам, які взяли на себе таку тяжку ношу. Це тільки початок, а ми вже маємо завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Я хочу, щоб ми її завершили саме тим, що треба далі. Що далі? От те питання, яке хвилювало Юлю, а що далі? Наближається зима, ми на порозі зими. Ось приїхали, допомогли. До речі, чи приїхали всі ті, кого ви чекали? Як ви взагалі, Аліса, як це все відбувалося? Це все організувала журналістка, ваша колега Ольга Звонарьова. Вона зібрала усіх цих могутніх чоловіків, які нам допомогли минулого тижня, та вони, ми плануємо, це дуже було несподівано, це був дуже масштабний суботник, та ми плакали від того, що нам ніколи так не допомагали, тому що коли живеш у родині, ну, там, мама, донька, там, ну, родичі, близькі. Родичі, і то не завжди родичі там можуть допомагати, у кожній сім'ї по-різному. Але тут, коли відгукується, ну, майже вся Україна там, та відгукується Запоріжжя,
От, це було люди, дуже... яких ти не знаєш, які взагалі ну, не дуже знають тебе, але бачать просто якісь дії, і ці дії знаходять які, якийсь відгук у серцях, то ну, це дуже зворушливо. Ну тепер ви вже знаєте їх. А вони так, вас. Так. Я цим хлопцям кажу і буду казати, що низький їм поклон. І за те, що вони зробили зараз, от нам приїхали просто так. От взяли там молотки у руки, там зробили і щось. І за те, що, і за те, що вони роблять там, на Донбасі так. І в Луганську. Бо я думала, приїдуть чоловіки, ну яким 40, 45 років, 50. А приїхали молоді хлопці, і вони вже ветерани. Деякі, дехто з них вже, ну, вже має мають, бойовий досвід, так. Не те, що потребують реабілітації чи ще чогось. І тому я вдячна Юлі, я вдячна Сергію, там, Юліному мужу, який, до речі, зробив нам світло, робив цю от большу, допомагав большу леваду для кобил робити. І так, я їм дуже вдячна, бо я розумію, що у кожного є родина, є якісь свої обов'язки, є робота, є ну, дуже багато речей. І серед всього цього люди знаходять час, хто там знаходить, там, я не знаю, там 100 гривень там, або ще щось, і пересилають для того, щоб допомогти оце це організувати, то я дуже-дуже, ну, всім вдячна дуже. Юля, дуже коротко, що ж далі? Те питання, яке ви шукали. Що далі? А далі? Я боюсь заглядувати зовсім далеко. Но хоча б от зима. В ближайше время ми начали потихонечку оповажувати. Да, почали тренувати. Да, ми бо вони ж саме для цього їм треба. Да. Не знаю, що таке. Вони не знають, що таке. Многие бояться просто рук. Ага. Вот они не даются одевать что-либо на себя. Они как дикие, да? Да, они как дикие. Они дикие войны. Вот. И мы уже начали работу на некоторых, кто когда-то раньше седлался. Мы опять напоминаем, что такое сбруя, что такое уздечки, седла, что такое движение на корде. Мы входим в тренинг. Мы пытаемся поваживать малышей. Да, вот есть у нас маленькая девочка, Карамелька. Вот, Карамелька за два дня делает огромные успехи, хотя она была абсолютно дикой, она никому раньше не давалась в руки. Сколько Карамельки? Где-то десь... около полугода. Ага. Ну, може, да. Трохи, може, чуть більше. Мабуть, хотіла би, якщо підвести, мабуть, наші мрії, мабуть, ага. Не знаємо, що далі, але наші мрії. Їх декілька. Їх декілька. Коні у спорт. У нас дуже багато, хто мріє займатися професійно спортом, але фізично деякі коні не можуть дати ці результати, які хотілося б. Ага. Це спорт, селекція цього фермера, тому що це його... Він, да, ми з ним підтримуємо зв'язок і консультуємося з ним. Раджусь там, і він буде... знавець. Він, да, він знавець, він єдиний представник в Україні по коням чистокровної породи. Ну і іпотерапія, так зрозуміла, так? Не зовсім іпотерапія. Найголовніше, розумієте, і це його мрія, і це, як то кажуть, да, мрія, повернути цих коней у великий спорт, ага. У великі верхоперегони, у конкурс, тобто на конкурні поля, щоб їх бачили люди, щоб їм пишалася Україна. А мені би хотілося, щоб там це... були діти, щоб там почали... Це безперечно, бо... Щоб там було якось затишно, спілкування, реабілітація. Щоб вони могли знати, як правильно підійти. Не якось, з технікою безпеки. Також, я знаю, воїни АТО, вони проходять реабілітацію у конному заводі. Та вони можуть там щось у них робити... не дуже склалося. Ага. Вони можуть це робити і у нас, навіть отже, зараз. Отже, дуже багато планів, але для цього потрібні руки, руки і серця. Час, серця. Зараз ставимо не крапку, три крапки. Історія пишеться, і ми сподіваємося, що всі, хто по той бік телеекрану, готові. Не всі, але є ті, хто готові долучитися чекаємо. До написання цієї історії для того, щоб це творилося тут. Поряд з нами, і це додавало миру і радості. Спасибі вам
не прощаємося. Будемо це продовжувати. Дякуємо всім, хто був з нами. Дякую. Хай щастить. Дякую.